Усім доброго дня. Сьогодні 21 березня 2026 року. Субота, місто Харків. Наразі плюс 8 градусів. Відчувається як плюс 4. Зараз сонячно, вітряно та без опадів. Впродовж дня та ввечері буде мінлива хмарність, але без опадів. Схід сонця сьогодні був о 5 годині 36 хвилин, захід сонця буде о 17 годині 48 хвилин, тривалість світлового дня 12 годин 12 хвилин. Сьогодні вночі температура знизиться до 0 градусів. Буде похмуро, але без опадів. Вітер північно-східний 4,5 метри на секунду. Відносна вологість 59%. Точка роси – мінус 1 градус. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. Ультрафіолетовий індекс низький – 1 бал.